А от ще одне важливе для світу голосування провалили у Нью-Йорку. Рада безпеки ООН не змогла ухвалити резолюцію щодо хімічної атаки в Сирії. Проти виступила Росія. Подали документ Франція та Велика Британія. Вони засудили застосування хімічної зброї, наслідок якої в сирійській провінції Ідліб напередодні загинули щонайменше 100 людей, близько пів тисячі отримали тяжкі отруєння. На засідання Радбезу постійний представник США при ООН Нікі Гейлі принесла фотографії з жертвами хімічної атаки. Під час обговорення вона заявила, мирного врегулювання в Сирії не бачити, допоки Росія та Іран підтримують режим Башара Асада ми знаємо, якщо нічого не робити, ці атаки триватимуть. У Асада немає причини відмовлятися від використання хімічної зброї допоки Росія підтримує його режим. Я закликаю своїх колег взяти до уваги мої слова. Ми регулярно повторюємо одні й ті самі тези про мирний шлях врегулювання конфлікту. А режим Асада тим часом постійно підриває усе, коли організація Об'єднаних Націй неухильно зазнає невдачу виконання свого обов'язку діяти колективно. Настає час. Коли держави змушені чинити самостійно.